Ми йдемо до Рєпіна, до заступника, і він нас питає, у вашому будинку живе депутат якийсь? Ми говоримо, ні, в нас не живе. Ну тоді ми нічим, напевне, допомогти не зможемо. Валентина Белікова мешкає у будинку за адресою Сіна, 44, з 1984 року. Говорить, проблеми з дахом почалися давно. У 2013 році створили з сусідами ініціативну групу і почали листування з владою щодо ремонту покрівлі. Як тільки йде дощ, як тільки йде дощ, так люди збирають воду у тази чи вітра і так далі, а потім ремонт відповідно. А у зимовий період мешканці піднімаються на дах викидати сніг. Руслан Запорожан на посаду директора ЖЕКу номер 10 заступив у 2010 році. З того періоду отримував скарги від мешканців двох будинків – Дунаєва 39 та Сіна 44 – щодо ремонту дахів. В першому випадку вдалося виконати ремонт наполовину. Тоді кошторис робіт склав 1 мільйон 498 тисяч 879 гривень. Ситуація з будинком на Сіні 44 не вирішилася. Ми з 2013 року почали переписку, писати письма о том, що требується срочно капітальний ремонт криші і фасада здання, так як обрушується, так як рядом з нами знаходиться 34-та школа, і діти ходять в школу. Точно так же само фіздиспансер, остановка, тренажерний зал, люди ходять, ну є можливість, що не дай Бог, можуть бути плачевні ісходи. Руслан Запорожан показує ділянки даху, де мешканці окремих під'їздів за власні гроші відремонтували дах. Балки гнилі і коли зсуваються, пошкоджують шифер. Знову з'являються щілини та дірки, говорить чоловік. Управляюча компанія робить малі ремонти для підтримки того стану, що є зараз. Задувають піною щілини, але це не рятує від затікання води. Дах потребує комплексного капітального ремонту. Департамент житлово-комунального підприємства склав кошторис на ремонт скатної покрівлі житлового будинку. Це 5 мільйонів 183 тисячі 572 гривні. Стропільна система вся вийшла вже із строя, тому що з 53-го року будинок побудований, тому ніхто ремонту ніякого не робив. Ми частично латаємо, де в змозі хоч трошки якось, щоб не попадали опади на дах і не протікало на кришу. Це в основному нічого в сущності не міняє. Ззовні будівля також втрачає елементи декору. Ліпнини 50-х років 20-го століття після опадів відламуються. Поруч з будинком знаходиться загальноосвітня школа номер 34 і заклади, в яких займаються діти. Керівниця дитячого центру Марина Мала говорить, 5 років спостерігають, як з будинку відламується ліпнина. Спілкувалися з директором ЖЕКу щодо цієї проблеми. В результаті батьки самостійно встановили навіс над входом у центр. Батьків були, саме тому ми зробили собі навіс. Більше от восени, взимку, коли сніг і воно все просідає, і воно падає дуже так неприємно. Мешканці житлового будинку і директор ЖЕКу номер 10 писали листи до департаменту житлово-комунального господарства з питанням, коли будуть гроші на ремонт. Заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Олександр Рєпін говорить, будинок відноситься до пам'ятки архітектурної спадщини і об'єкт треба внести в план соціально-економічного розвитку міста. Згодом виділити необхідні гроші на реставрацію. Але цим питанням має займатися інспекція з охорони культурної спадщини. Для того, щоб проводити такі роботи, необхідно виконати певний ряд додаткових заходів. Це узгодження в Києві, отримання експертизи, але найстрашніше – уповноваження департаменту ЖКГ. Не входить реконструкція. Департамент проводить капітальний поточний ремонт. Натомість начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Юрій Любаров пояснює, їх управління не виділяє гроші. Ремонтом має займатися власник будинку. За словами директора управляючої компанії, будинок на балансі міста. Управління може лише слідкувати за дотриманням законодавства, щоб під час ремонту не знищувати саму будівлю як архітектурну пам'ятку. Ми з нашого боку, як управління з питань культури і охорони культурної спадщини, ми робимо нагляд, ми можемо давати якісь поради, ми можемо давати допомогу, але не матеріально, на жаль. Якщо вже є проєкт реставрації або реставраційного ремонту, ми його узгодимо, ми можемо там долучитися до виробництва цього проєкту з нашого боку в якості експертів. Тому власники квартир у будинку на Сіній 44 лише чекають, коли в бюджеті міста буде необхідна сума для ремонту даху. Тетяна Макушева, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.